Переведення позашкільних дитячих мистецьких закладів на самоокупність або на фінансування з місцевих бюджетів – ось основні положення нового освітнього законопроекту. Його обговорення у Хмельницькому ініціювала громадська організація «Громадська палата України». Законопроект, який пропонується, він списаний з європейських законів про освіту і конкретніше з польського. У них немає позашкільної освіти, взагалі такої структури немає. Відчувається, що дійсно немає фахівців серед цієї комісії робочої групи, яка писала цей проект. Я навіть подивилася для себе, хто його писав. Міністерство культури не присутнє там зовсім. Формалізм у підготовці законопроекту викликає занепокоєння освітньо-мистецької громади Хмельницького. Саме негативне, що вийшло, це те, що розбили освіту на три формації – формальну освіту, неформальну і інформальну. Формальна освіта передбачає повне державне фінансування, неформальне – частково або зовсім на самоокупність. І от в переліку закладів формальної освіти позашкільні заклади були просто упущені. Потрібно вивести із цього проєкту закону оці нові терміни, які взяті з міжнародних європейських стандартів. Оця формальна освіта, інформальна і неформальна. Чому? Тому що, як правило, от я вже почитала теж експертів, вони говорять про те, що ці взагалі терміни Європа, європейські країни, вони ними не користуються. Переведення позашкільних дитячих мистецьких закладів на самоокупність або на фінансування з місцевих бюджетів не лише позбавить талановитих дітей з малозабезпечених сімей можливості розвивати свої здібності. Це може призвести і до втрати кваліфікованих педагогічних кадрів, а укупі унеможливить виховання гармонійної особистості. Ми маємо зробити все можливе, щоб нас не сприймали як базарне місто, і ваша участь в тому теж є, щоб філармонію ходило там не 50 людей, да, чи театр Стрецького, а на ринок 10 тисяч, хоча б трошки в іншій пропорції. Нам потрібно залишити в законі, виключити всі решту термінології, залишити позашкільна освіта, як зрозумілий всім нам цей термін і прийнятий у нашій державі. Нині учні шкіл естетичного виховання краю – лауреати та переможці численних мистецьких конкурсів. Як приклад, нині в Хмельницькій дитячій музичній школі номер 1 діє дитяча філармонія, а школярі загальноосвітніх шкіл мають змогу відвідувати її концерти безкоштовно. Такої форми освіти і виховання підростаючого покоління немає у європейських країнах, чий закон про освіту – наші законодавці хочуть скопіювати. Тож, чи не цураємося ми свого?